за висновками аудиторів, 3,9 мільйона, здається, було витрачено 26. Зайвих на додаткове це керівництво, яке не зрозуміло, чим займалося. Насправді це є просто відмивання коштів, коли беруть там своїх родичів, знайомих, просто беруть на контракт на місяць, на два, тобто просто угодою оформляється, ніхто це не бачить. Зарплата перераховується, ті просто кошти віддають. Акти закриваються, щоб був такий працівник, він щось робив, кудись консультував. Так само і в міській раді у нас є радники міського голови, нібито щось не консультували. Так? Хоча насправді я впевнений, що нічого не робили. Справді, коли ми говоримо про тих 3,26 мільйона гривень, що коли був виплатний аванс на реконструкцію депо на Промисловій, 3 роки керівництво не зробило жодних дій, щоб забрати аванс. Ну і кошти десь пропали. Можливо, поділилися між керівництвом і тою компанією. Що зараз нам пропонують? Зараз нам пропонують взяти кредит на 3,4 мільйона євро на реконструкцію депо трамвайно на вулиці Промисловій. Ціна у 2013 році, якщо не помиляюся, була 1,3 мільйона євро. Ну, зараз вони говорять про те, що треба зробити зовсім інший, більше робіт, ніж було тоді. Ну, але ціна зросла в 3 рази. Що саме дивно, що вже вони провели на реконструкцію цього депо третє конкурс на Прозоро. Перший, вони забули забрати кошти, аванс заплатили, другий відмовився підрядник і виграла третя компанія. Третя компанія називається ПП «Вір Західбуд». І керівником даної компанії є такий пан Ігор Дропа. Він є сам уродженець з Івано-Франківщини. Але за моєю інформацією, він є дуже близький друг пана Білого, який працює в Львівській міській раді, який відповідає за інспектор. Просто проводиться конкурс під даного підприємця, який є другом, беруться кредитні кошти, і частина коштів просто відмивається, забирається в кишеню, коли твій друг виграє конкурс і дає тобі, просто віддає готівку. І тому міському голові дуже важливо було взяти цей кредит, 3,4 мільйони євро, щоб його підрядник зайшов, і просто заробити кошти. Ну, ми розуміємо, скоро вибори, треба кошти. Так, а це хороший варіант, щоб частину коштів віддати там півмільйона євро, чи скільки віддати, покласти в виборчий фонд і провести за це виборчу кампанію. От. Тому ми за це голосувати не будемо. Єдиний варіант, що ми справді побачимо звітність, побачимо, цей конкурс буде скасований, справді буде прозорий конкурс відбуватися, справді ми побачимо проект реконструкції. Коли це все побачимо, тоді ми можемо говорити про те, що це потрібно робити.